Очищати став почали біля надставної церкви, каже заступник директора об'єднання парків Тернополя Тарас Дячун. За його словами, це найбільш замулена частина водойми. Виконує очисні роботи працівник підприємства-підрядника Антон Харін. Він працює на драглайні-екскаваторі. Вода чистить став, ця техніка чистить намул. Можна кинути ківш і дістати дуже далеко. Ми на березі чекаємо, поки з намулу вода зійде. Потім його вивозять камази, щоб не забруднювати навколишнє середовище. Як розповів Тарас Дячун, чистити та поглиблювати дно водойми також будуть поблизу дамби та зі сторони мікрорайону «Дружба». За три дні очистили 50 квадратних метрів ставу. Обсяг робіт більше тисячі кубічних метрів мулу має бути вивезено. Площа десь в межах 500 метрів квадратних. Мета цих робіт – покращення санітарного стану та гідрологічного режиму водосховища «Тернопільський став». Поглибити озеро в цих точках, щоб таким чином попередити цвітіння, відповідно неприємний запах від озера. Востаннє «Тернопільський став» чистили в кінці 70-х років, розповів виконувач обов'язків директора регіонального офісу водних ресурсів області Олег Озеранець. Став почистили, пульпу, тобто донні відклади, земснарядом транспортували, що стосується верхів, це в район села Біла, а нижні частини за дамбу на заболочену територію. Так створився парк Топіща, наскільки я знаю, там намили ґрунту десь близько 2 метрів. У 2017 році ПП «Гідропроект» Тернопільським національним педагогічним університетом імені Гнатюка проведено комплексне дослідження Тернопільського ставу. Дослідження – вода, ґрунт, рельєф. За результатами цього дослідження розроблений певний комплекс заходів, які мали би відновити санітарний стан Тернопільського водосховища. Очистити став мають до кінця року, каже Тарас Дячун. Звідти планують вивезти більше тонни на мулу. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.